Активісти громадської організації «Українське капеланство у Знам'янці» завантажують чергову автівку. Вночі вона вирушає на Донеччину і Луганщину. Їдемо ми на схід. Їдемо до військових, до 56-ї бригади, 81-ша, батальйон «Святослав». І також в Покровськ заїжджаємо до цивільних. Там є люди, котрі переїхали з прифронтових зон, їх забрали, і вони знаходяться там, ще живуть, і теж потребують їжі, яких речей, якихось. Тось ми веземо як цивільним, так і військовим. Волонтери з початком повномасштабної війни дещо змінили вид діяльності, а їх офіс перетворився на гуманітарний штаб. До війни я теж я капелан, я займався. У нас є військовий капелан, також я їздив на зону, тобто там теж проводив служіння, і також ще займався з молоддю. Тобто, як спортивний капелан, тобто у нас є секція, є кружки, котрі ми коригуємо і ми допомагаємо молоді, щоб вона робила правильний вибір в нашому житті, щоб зібрати їх з вулиці. Приміщення організації на пільгових умовах надає міська рада, а гуманітарну допомогу – партнери, друзі і рідні, у тому числі з-за кордону, зокрема, сестра капелана з Ірландії. В них там центр відкрився, вони збирали цю допомогу, зібрали велику фуру і передали її до нас. Друга така ж сама була історія. А зараз вона в нас є фітнес-інструктор, вона викладає зумба-тренер. 5 зумба-марафонів устраювала там, це місто Лісбурн, Північна Ірландія. І там люд збирає гроші, це благодійні акції завжди, благодійні якісь там обіди, ну, в общем, крутиться як може, щоб допомогти нам. На передові позиції капелани їздять щонайменше 2-3 рази на місяць. Туди везуть гуманітарний вантаж, а назад – розтрощені автівки. Їх ремонтують вдома і знов повертають у стрій. Багато машин ремонтували, які можемо тут по місту. Також цей раз ось їдемо, теж якийсь бус треба притягнути, ну, хоча б чи до Дніпра, чи куди, бо так як лафети в нас своєї нема, то беремо. Ну, чим можемо, тим допомагаємо. А до цього займався в Києві, СТО своє, постійно з машинами зв'язаний, так і попав в цю сферу. Організація також допомагає переселенцям, яких прихистила Знам'янка. А на передову везуть не лише речі та харчі, а й Боже Слово. Так, справою і молитвою наближають перемогу. Євгенія Ніколаєва, Анастасія Гугленко, телевізійні новини, СІБІН.